Історичні та культурні знахідки, вилучені Чернігівською митницею за весь 2016 рік, дістануться музеям міста та області. Серед артефактів є старовинні книги, монети, ордени та навіть грамплатівка. Перший акт передачі відбувся у середу. Сьогодні передаємо в основному стародруки. Є декілька орденів, також монети, ну і саме такі, які саме такі цінні, скажімо, це 5 золотих монет часів царської Росії, які були вилучені у квітні минулого року в пункті пропуску Грем'я Чернігівської митниці ДФС. Найцінніший артефакт – золоті монети вартістю по 5 тисяч гривень кожна – був знайдений митниками майже випадково. Чоловік помітно нервував під час оформлення документів, і правоохоронці вирішили провести обшук. Тоді-то він і віддав їм старовинні монети, які перевозив у звичайному пакетику в кишені. Знахідку митники передали історико-культурному заповіднику Чигирин разом з кишеньковим швейцарським годинником, якому майже 100 років, а він і досі працює. Поки що у фондах з нашого заповідника золотих монет такої якості немає. Тому це для нас, звичайно, що дуже цінно. Думаю, що в найближчий час вони будуть виставлені в експозиції від новостворені наші експозиції музею селі Медведівка. Там у нас створюється експозиція по визвольних змаганнях у Холодному Яру, і я думаю, що там вони знайдуть своє достойне місце. Знахідки будуть розподілені між заповідниками Переяслав, Чернігів Стародавній, Чигирин, музеями Тараса Шевченка та Івана Спаського, а також бібліотекою імені Короленка.